До 27 травня триватиме ювілейна виставка Миколаївської дитячої художньої школи. На вас чекають у виставковій залі по вулиці Нікольській, 54. Приходьте та насолодіться творчістю юних живописців. 19 травня з 10 до 19 маєте можливість відвідати церковну виставку-ярмарок. В експозиції ікони, вироби зі срібла, кераміка, одяг для священиків і взагалі товари, які виробляються в монастирях. У суботу 20 травня о 19:00 на сцені обласного палацу культури покажуть виставу «Слишком женатий таксіст». Приходьте всі, кому цікаве театральне мистецтво. А у неділю 21 травня об 11:00 Миколаївський театр «Ляльок» запрошує малюків та їх батьків на виставу «Веселі ведмедики». Маленькі ведмежата залишаються вдома без дорослих, а навколо так багато цікавого, що й не стриматися від пустощів. Приходьте та спробуйте захистити їх від небезпек. Ніч у музеї в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбудеться в неділю 21 травня з 14:00 до 21:00. Для вас підготували різноманітні розважальні заходи. Приходьте, буде цікаво! Якщо хочете потрапити на історичні середньовічні бої, то завітайте 20-21 травня об 11 годині до кіноспортивної школи. Матимете можливість насолодитися безкомпромісними лицарськими двобоями і турніром лучників, завітати до справжньої середньовічної таверни, позмагатися в поєдинку з лицарем і постріляти з лука, ну і зробити фото у тематичній зоні. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв відбудеться 21 травня з 10 до 19:00 на березі річки Південний Буг біля села Трихати. У програмі запуск різноманітних, найвидовищніших і найяскравіших повітряних зміїв з різних куточків світу, яких ще не доводилося бачити в Україні.